Добрый вечер всем. И начну с того, что уже почти год Россия живет в условиях войны, Украина живет в условиях войны и российской интервенции. И, конечно, сегодня всем понятно, что вопрос национальной безопасности – это краеугольные вопросы. Именно поэтому сегодня у нас в гостях народный депутат Украины Сергей Пашинский. Здравствуйте, Сергей Владимирович. Я прям так разволновалась от того, что вы в гостях. Ну, потому что вопросы действительно очень важные. И начну с главного. Вот совсем недавно вы давали интервью о том, что мы были недовольны тем, что Верховная Рада не принимает нужные и важные законы. И я хочу вот начать с этого. Какие законы, с вашей точки зрения, нужно сейчас немедленно принять, и какие уже приняты? Вот очень много говорят, так сказать, о выезде за границу и так далее. Что нам нужно сейчас сделать немедленно? Ну, це було в контексті того, що з великою такою помпою була зібрана позачергова сесія Верховної Ради. Суспільство очікувало якихось рішень. Рішення були, в принципі, підготовлені, але з 10 питань порядку денного розглянули тільки 2 і сесію закрили. Це конкретний контекст був. Верховна Рада все-таки за останні часи зробила колосальну роботу як законодавчий орган. Фактично ми за останній рік, ну не рік, 10 місяців повністю переробили все законодавство безпекової частини. Починаючи від того, що ми створили Нацгвардію, це був один з перших ще березневих законів, і закінчуючи, скажімо так, повною модернізацією закону про Раду національної безпеки і оборони, закони мобілізаційні, закони, які стосуються антитерористичної операції. Тобто на сьогоднішній день ми можемо сказати в цілому, так, що Верховна Рада адекватно реагує на ті виклики і приймає ті чи інші законопроекти. Ці законопроекти, до речі, в масі своїй проходять без якихось конфліктів. Так? Що ще треба прийняти? Дуже багато законів розроблені. Це закони військової дисципліни. Ми повинні розуміти, що за 23 роки незалежності ми оцей весь безпековий сектор свідомо і несвідомо фактично знищили. Тому що була така, знаєте, Україна має позаблоковий статус, у нас немає ворогів, у нас оточують наші брати і сестри. І от під це, так сказати, жужжання, Будапештський меморандум, який нам гарантував цілісність території. Ми, як мантру, повторювали, що Росія – наш стратегічний партнер. Причому за 20 років ми з своїм стратегічним партнером так і не зробили демаркацію кордону. Знаєте, от держав є якісь, це як зуби почистити. Давайте розберемося, де у нас кордон. Росія, яка теж повторювала, що ми їх стратегічний партнер, навіть не удосужилась з нами провести демаркацію кордону. Ситуація міняється, але ми повинні розуміти, що йде війна, ситуація на фронті міняється, і ми повинні адекватно реагувати на ті чи інші виклики. Ну, наприклад, мобілізація, тому що у нас хлопці, які мобілізовані в березні минулого року, скоро буде рік, як вони воюють. Це неправильно, коли ми взяли 50 тисяч бійців і відправили їх захищати країну, не ротуючи їх, не замінюючи. Багато питань. Наступному тижні сесія, біля 10 законів, першочергово стоять в порядку денному, про які ми говоримо. Я впевнений, що ми знайдемо голоси їх. Я от хочу по цим законам уточнити, тому що СМІ вже починають писати і говорять про те, що внесені якісь вже вот для голосування закони і так далі. Закони, які вже стачають відповідальність перед командирами. Там от всякі небилиці пишуть про те, що там чуть ли не до розстрілу без суда і слідства буде розрішено. Пишуть про те, що буде розрішення проводити в відношенні мобілізації негласные следственные розыскные какие-то действия. Пишут о том, что возможен закон об ужесточении выезда за границу, что только по справке и так далее. Вот хотелось бы, чтобы вы как-то прокомментировали все не, это. Ну, тут нема чого. Чтобы, знаете, было спокойно и без паники, тут как нема, говорится. Тут нема чого комментировать. Всі ці закони є на сайті Верховної Ради, їх можна ознайомитись. Ну, по черзі, як ви говорили, так? Угу. Що таке там військова дисципліна? Раніше, хто служив в радянській армії, от я, наприклад, служив, де в усіх арміях є дисциплінарні всякі методи впливу в самій армії, всередині, в законодавці. Ну, наприклад, так називаємо гауптвахта. Так? Ну, там була воєнна прокуратура, через яку все це проходило? Ні, та гауптвахта через це рішення. Гауптвахта, дисциплінарні батальйони, те, що ви говорите. Так? Тобто це частини спеціальні, де от люди, які, там, умовно кажучи, мають 2 привіди на гауптвахту, ми бачимо, що їх не можна перевиховувати. Значить, є спеціальні... Тобто це буде зберігано все? Ніяких болю? Ні, ви не зрозуміли. Його зараз немає.
Ми це вводимо. Угу. От, ми ввели до цього військову прокуратуру. Тепер ми вводимо цей інструмент. Що ще, які страшилки там є? Ну, по виїзд за кордон немає ніяких проблем. Зараз буде, я впевнений, розроблений порядок. Я буду ініціювати, щоб цей порядок був. Ті, хто підлягає мобілізації, вони вже повістки отримали. А всі інші люди можуть звернутися до військкомату, отримати довідку, що вони не підлягають на даному етапі мобілізації, я думаю, що не буде. Це не закриття кордонів, я хочу ще раз сказати. Угу. Я не хочу називати цифри, але хочу проінформувати суспільство, що ту необхідну кількість повісток військкомати вже роздали. Все, крапка. Ми підводимо риску, зараз йдуть самі мобілізаційні мероприємства. Це медкомісії зараз люди проходять, потім вони йдуть в учбові точки, я вже розказував про це. Всі інші на даному етапі не підлягають мобілізації, відповідно, ніяких заперечень проти їх виїзду не буде. Але, знову ж таки, заохочувати дезертирів, тому що дуже багато людей, наприклад, ухиляються від мобілізації. А який процент, приблизно, тих, хто уклоняється? Я буду оперувати офіційними даними. На сьогоднішній день більше 1300 справ порушено за ухиляння від мобілізації. Ну, це десь 1-2%. Угу. А що касається вот, розрішення проводити в відношенні мобілізованих слідственні дії? Це що означає? Слідчі органи в рамках порушених справ, в рамках Кримінально-процесуального кодексу, мають проводити слідчі дії по відношенню до тих, проти кого порушена справа. Якщо людина ухиляється свідомо від мобілізації, є досить порушується. А, це тільки ті, хто уклоняється. Звичайно. Понятно. У мене є такий небольшой інсайт. Вчора я в присутствии моєму це було, один з народних депутатів имел от вас дзвінок, ну, якраз сиділа, записувала інтерв'ю, де ви так шліво сказали, що там Азов взяв вас заложники, і ви поки, значить, знаходитесь. Ну, я дуже рада, що вас побідили, що ви тут. А мой вопрос буде здесь состоять, и он гораздо серьезнее. Я хотел бы ну, это сказать, такая шутка была, да. Это не шутка, я действительно вчера был в Министерстве обороны, где угу. провокаторы, які чомусь наліпили собі знаки бойового підрозділу батальйону «Айдар», вчиняли на замовлення ФСБ, чи не ФСБ навіть, чи може якихось ракетирських бандитських угрупувань, блокували центральний вихід. Вот у мене в связи з цим к вам вопрос. Вот ви самі как бы подвели мене к нему. Скажите, пожалуйста, що ми будемо, як нам нужно структурировать весь сегмент, вот скажем, людей с оружием, батальйони, части ВО, Нацгвардию, другие части, так, чтобы эта система действовала не хаотично, а чтобы она была вся в рамках дисциплинированной армии, а не просто люди с оружием, которые то воюют, то бунтуют, то наводят порядок среди гражданских, то, как вы говорите, там пикетируют что-то. Как я это сделать? Бы, це дуже важливе питання, воно все більше і більше в суспільстві. Я хотів би трошечки динаміку розказати. Да? Коли Росія почала анексію Криму, фактично у нас боєздатної армії було там 6-7 тисяч людей. Ми тоді були, чесно кажучи, ну, шоковані нездатністю нашої держави захищати себе. І ми всі були шокірані, все общество, вся страна, ніхто для тебе було неожиданно достатньо. Ну, так, коли мені розказують, чого ми не воювали з танковими угрупуваннями, то я розказую, що бейсбольною битою проти кулемета і танка дуже важко йти, було посилати людей. Я на це ніколи не пішов. Що ми тоді зробили? Із таких термінових речей, ну, всі пам'ятають, хто цікавився, ми зробили батальйони територіальної оборони. Це там вони подвійного підпорядкування, кожна область робила цей батальйон разом з Міністерством оборони. До речі, батальйон «Айдар» немає такої добровольчого батальйону «Айдар». Це пан Мельничук забув, я просто сам створював цей батальйон. Це батальйон територіальної оборони Луганської області. За рекомендацією моїх шановних колег, пан Мельничук був поданий мною на затвердження командиром цього підрозділу. Це з самого початку був батальйон територіальної оборони. Паралельно, коли ми побачили, що тоді ж не було навіть військоматів, ми тоді навіть мобілізувати не могли, тому що попередні міністри систему військкоматів просто знищили. Знаєте, доходило до смішно, я піднімав документи, один із самих зараз таких великих правдолюбів, бувший міністр оборони, він просто продавав приміщення обласних військкоматів. Знаєте, от... Так, а що тепер робити з цим всім хазяйством? Ми ж все зробили з хазяйством, слава Богу. Рік пройшов, ми його, звісно, не зовсім ефективно використали. Я розказую, як це було. Так? Були терміново створені добровольчі батальйони міліції, не добровольчі батальйони міліції спецпризначення, Національної гвардії і Міністерства оборони. Але в чому проблема?
Коли ми напряму зіштовхнулися з російською регулярною армією, тобто на першому етапі ці батальйони свою функцію виконали. Вони утримали фронт, вони навели порядок, багато територій було повернуто завдяки тому числі цим батальйонам. Але потім, коли прийшли прямі зіткнення з армією Російської Федерації, механізованими частинами, артилерійськими, зрозуміло, що хлопців з кулеметами, з автоматами, з гранатометами посилати на укріплену оборону – це просто блюзнірство, це злочин. І зараз армія робить тотальне переформатування, тому що з регулярною армією повинна воювати регулярна армія, озброєна самохідними установками, танками, авіацією і все інше. І зараз це така програма імплементації цих підрозділів. Уже немає батальйонів фактично територіальної оборони. Зараз вони створюються мехбригади. По штату мехбригада має і танки, і БМП, і артилерію, і все інше. І зараз іде цей процес. Процес іде, в принципі, не так швидко, як нам хотілося б, але він іде. Ці підрозділи створюються. Зараз розроблена нова штатна структура Національної гвардії. Міліцейські батальйони переходять, ну, той же Азов, той же Дніпро, Національну гвардію. Їм офіційно на зброю буде даватись важка зброя, щоб вони могли хоча б себе захистити в таких бойових зіткненнях. На цьому фоні, звичайно, з'явилося дуже багато авантюристів, які, в принципі, не мали відношення до цих підрозділів, або якщо і мали, то дуже давно, які зараз дійсно везуть із зони АТО зброю. Зараз з'явились такі банди, які розказують, що вони за то приїхали. Ну, це кримінальні банди. Хто має займатися контролюванням цієї ситуації? Звичайно, це повинно займатися і СБУ, і МВД, і цим займаються. І ви знаєте, десятки вже одиниць бойової зброї вилучено, порушено десятки кримінальних справ. Всі люди, які думають, що вони зможуть безкарно грабувати, рекетувати, брати заручники, вони помиляються, ми рано чи пізно поставимо крапку. Просто образливо інше, що це все прикривається якимись гаслами. Да? Ви знаєте, от зараз, коли йде мобілізація, ФСБ розробила декілька таких меседжів, які вкидають через соціальні мережі. І от коли тих, хто ухиляється, питають, а чого ви ухиляєтесь? Вони говорять, тому що в нас ворог не Путін, а в нас ворог в Києві сидить. От на Київ зі зброєю ми готові йти, а на Східні. Це такі меседжі. Ну, дуже добре йде. Да, дуже зручно розказати. І розшатуватися вокруг. У мене ще к вам питання. От Дмитрий Ярош, якого всі знають, от зовсім недавно зробив заявлення о тому, що він починає робити якийсь там паралельний генеральний штаб, створення паралельного генерального штабу. Послухайте, ну, почитайте уважно заяву Яроша. Ярош мій друг, і Ярош завжди виступав з державою, і виступає з державних позицій. Там народний депутат, він повинен це робити. Там написано дорадчий орган. І люба політична організація може створити дорадчий орган і радити, як краще робити. Це позитивно. Це ж не паралельний генштаб. А там нема паралельного генштабу. Я розказав, що він створює дорадчий орган. Він не сказав, що він створює паралельний генштаб. От хвилиночку, не треба повторювати Life News, да? Подождите, Сергій Владимирович. Я Life News не читаю. Я читала сообщення в українській пресі. Значить, там написано дослівно, якщо це не так, ви скажіть, що це не так. Ну так, цитуйте. Я ж сказав, що він вважає, що треба робити, міняти. Я теж вважаю, що нашому генеральному штабу треба модернізувати свою роботу. Ну так що, я з повагою відношуся і до Муженка, і тим більше. Тобто ніяких паралельних штабів не буде? Він сказав, що це буде дорадчий орган. Він буде радити. Це його право, і право зараз. У нас є товариство сприяння армії. Вони теж можуть, вони створили, наприклад, структури, які займаються підготовкою бійців. Да? Вони можуть створити структуру, де будуть аналітично аналізувати. Це абсолютно нормально. Еще один вопрос. Несколько месяцев назад было там официально объявлено и СМИшко, и вроде бы был указ президента о том, что создается управление, ну, с целью укрепления спецслужб, создается комитет по вопросам разведки, который будет возглавлять СМИшко и который будет работать. И вот прошли месяцы, и он будет работать? И вообще, что это Мы было? Мы переплутали. Позавчера президент видав указ і вже призначив керівника цього об'єднаного комітету. Це було буквально 3 дні тому назад. Що там хто раніше розказував, я не знаю. А хто буде тепер руководителем цього комітету? Ну, давайте подивимося. Майже у всіх країнах світу
ці прізвища не розголошуються. Це перше. А то ще неізвісно, хто? Ну, можливо, вже і призначений, я про це не знаю. І навіть якби я знав, то якщо це закритий указ, то його не треба розголошувати. Указ це є три дні. Поэтому ми не знаємо, що закритий. Указ три дні, як є, про створення об'єднаного комітету. У нас дійсно є дублювання багатьох структур. Президент абсолютно правильно поступив, створивши єдиний координаційний центр. Як РНБО, як безпекові зони, розвідок. У нас елементи розвідок є в чотирьох структурах. І вони, в принципі, не координуються між собою. У нас дуже велика ця проблема, до речі, що була слабка координація, тому що, знаєте, це як феодалізм. Кожен феодал великий має свою армію, всередині має свою розвідку, контррозвідку і таке інше. Да? Тобто, якби, це погано. От, наприклад, у всіх країнах чітко розділені ці повноваження, щоб вони не накладувалися одна на одну. Ну, для прикладу, да, от всім відоме центральне розвідувальне управління, це воно займається такою-то, такою-то розвідкою, але воно, наприклад, не має права проводити будь-які операції на території Сполучених Штатів. ФБР займається там такою-то, такою-то, але не має права робити такі-то, такі-то речі. І таке інше. Ми повинні піти взяти цей досвід. Ця структура створена. Я думаю, що керівник або вже призначений, скоро буде призначений, який скоординує ці всі. Вторая наша беда після російського агресора, це всі знають, це корупція. Да, от діяльність антикорупційного бюро, воно волнує взагалі все общество. Коли це буде? Когда, потому что президент, насколько я помню, ставил задачу как можно быстрее сделать так, чтобы оно заработало. Какие перспективы вот в ближайшее время на эту тему? Был принят закон, я, до речи, один из авторів цього, співавторів, скажем так, цього закону. Закон прийнятий, закон передбачає створення конкурсної комісії. Конкурсна комісія працює, я не втручаюсь в роботу, навіть не хочу, так сказати, щоб 9 чоловік, всім відомі, вони прізвища всі знають, це достойні, поважні люди. Наскільки я знаю, вони зібрали вже кадрові пропозиції, і найближчим часом вони будуть робити, там по закону, вони повинні відібрати 3 кандидата і подавати їх президенту. Ну, коли це може бути по времени, по хронології? Я думаю, що це тиждень-два максимум. То есть в ближайшие буквально недели мы наконец узнаем, что возглавляет. Это треба подивитись. Вони об'явили цю дату. Комісія працює в прямому ефірі, так що тут немає ніякої інтриги. Але ми повинні розуміти одну дуже важливу річ. Що б ми не створили, які б ми закони не прийняли, це не побори корупцію. Це системна робота, і не тільки антикорупційного бюро, але й Генеральної прокуратури, СБУ, МВС. Поки і суспільство, да? Тому що на сьогоднішній день боротьба з корупцією підміняється піаром, демагогією і якимись там пошуками ворогів. Є вдалі приклади, описані детально. Той же Грузії. Весь мировий опит, да, в конце концов. Той же Грузії, яка ментально, з точки зору корупції, була ще гірша, ніж Україна, але їм вдалося побороти. Так, Грузія менша, так, вона більш управляєма була. Ну, але ж ми, вибачте мене, доказали, що ми нація, а не збір, вибачте мене. Так почнемо, наконец, сажати друзів і друзей? Ну, це питання не до мене. Друзів важко сажати, але щодо корупції, то я трошки цей час займався боротьбою з нею. Я просто знаю, що оця вислів, що риба гниє з голови, вона до корупції має безпосереднє відношення. Якщо голова перестане гнити, то перестане гнити внизу. Якщо голова буде гнити, то скільки б ми цих бідних даїшників, лікарів, там, якихось дрібних клерків, куди ручі кисти каються, наверх? Не ганяли, то це не боротьба з корупцією. На сьогоднішній день, я вам хочу сказати, не можу сказати, що є якісь там великі успіхи, але експерти, журналісти, які займались корупцією там при Януковичі, до Януковича, вони знають, що на сьогоднішній день в державі немає системи корупції, оцих ручейків. Да? Тобто ми не можемо сказати, що там той же Порошенко чи той же Яценюк, що вони приймають постанови Кабміна, призначають тих людей, і функція цих людей тільки така. Да? Інше питання, що ото, що накоплено за 24 роки, да? Організм інфікований повністю цими шлаками. Як вичистити ці шлаки? Ну, знаєте, була така спроба через закон про люстрацію, ну, вона не зовсім дала виявитися. Сергій Іванович, ну, журналісти пишуть, що схеми все одно працюють. Ще раз. І так далі, і так далі. Повірте мені, якісь схеми працюють. Але є цілі міністерства, є цілі відомства, да? Ну, от, наприклад, банківський світ, так? Зараз модно критикувати Гонтареву, і я теж критикую Гонтареву, я вважаю, що це. Але весь банківський світ знає, наприклад, що кредити рефінансування ніяких
хабарів нікому не дає. Це вперше в історії. Ще раз, боротьба з корупцією, ви правильно сказали. От я вважаю, що у нас два вороги в нашій державності, в нашому майбутньому. Це Російська імперія і корупція. І ми повинні, борючись з ворогом явним, не забувати, що цей другий ворог, він нікуди не дівається, він поруч. І в саме непідходящий момент він нанесе удар в спину. Поговорим о зоне АТО, военном положении и так далее. В зоне АТО, насколько я знаю, введено чрезвычайное положение. Я правильно формулирую? Вот так оно и называется. Не зовсім. Там есть в законе про цивильную оборону, но там, как правило, вот, там трошки інше. Не надзвичайний стан, а спеціальний стан. Що він передбачає? То есть чим він відрізняється від воєнного стану, наприклад, да? Дивіться. Ну, в законодавстві це все описано тут. І от зрителі наші не читають законодавство. Так от я хочу розказати, що таке військовий стан, да? В базі своїй, да? Військовий стан у базі своїй – це, по суті, вся влада в державі віддається військовим. Як це відбувається? Ну, от є Київська область, там є Київська міська державна адміністрація. В ній є управління охорони здоров'я, пенсійного забезпечення і таке інше. Якщо ми, наприклад, вводимо військовий стан, то замість Київської обласної державної адміністрації цими всіми питаннями повинен займатися обласний комісар військовий, да? Тобто, який буде займатися охороною здоров'я, буде визначати ліки. Ну, може, в тих областях, де зараз це відбувається, зараз ми перейдемо. Зараз ми перейдемо. У нас є зона АТО. Я ще раз хочу підкреслити, що ми модернізували наше законодавство, і запитайте любого військового, любого міліціонера чи командира Нацгвардії, чи достатньо йому законодавчих повноважень, щоб воювати з агресором. Повірте мені, достатньо. Військовий стан має сенс тільки в випадку тотальної мобілізації. Що таке тотальна мобілізація? Це ми призиваємо мільйон чоловік. Ну, то ми розуміємо, що таке. Мільйон чоловік. Ми відбираємо всі ресурси для забезпечення цього мільйону чоловік. Але в мене тоді інше питання. В 43-му році, коли радянські війська звільнили лівобережну Україну, було призвано цей мільйон чоловік. Їм не дали навіть зброї, їм одну гвинтівку дали на 10 чоловік, і зимою, ну, не зимою, в листопаді послали форсувати Дніпро, де 300 тисяч з них загинуло. Да? Тобто, якби, ну, не треба от кидатися. Этого нам не надо, це не, воно не вирішить ніяких питань. Якщо ми не озброєних, не одягнутих людей поженемо зараз під Дебальцево, їх там просто повбивають. Що, ще один вопрос? Я свою позицію неодноразово висказував. Ми підемо на тотальну мобілізацію, ми підемо на обмеження всіх. Це ж ми перестанемо платити пенсії, ми перестанемо платити зарплати вчителям, лікарям. Нам ніхто не дасть ні копійки грошей, тому що навіть в статуті МВФ передбачено, що воюючим державам фінансова допомога МВФ не надається. От. Ну, це не той сценарій, який ми повинні провокувати. У нас сьогодні прийнятий бюджет, не дивлячись на всіх демагогів, кліконів, в цьому бюджеті достатньо передбачено, достатньо. Не багато, але достатньо, той мінімум є. І от переді мною виступав міністр оборони. Нас дійсно, повірте, або запитайте у колег, або запитайте у бійців. За останні 4 місяці постачання виросло на порядок. Харчування, зброя пішла і таке інше. Це процес довгий. Його не можна вирішити постановою Верховної Ради, чи рішенням Кабміна, чи указом президента. Але цей процес іде. Давайте ми будемо розуміти, що нам протистоїть жорстокий, цинічний, брехливий, потужний ворог. І що ми не повинні робити помилок. Зараз здаватись в паніку, зараз піддаватись на ФСБшних провокаторів, які кричать: військовий стан, вибачте мене, це дестабілізація соціально-політичного життя. Це не той сценарій. Тобто у нас ще є ресурс, і нам поки цього не потрібно. У нас є мінімальний ресурс. Питання, як ми цим ресурсом розпорядимося. Вот у меня такой еще вопрос к вам. Смотрите, если Верховная Рада на прошлой неделе приняла постановление о том, что Россия агрессор, нужен нам, раз у нас уже есть такой, ну не закон, но хотя бы постановление, нужен нам закон про оборону? У нас есть закон про оборону. Давайте будем его просто следовать. Хорошо. Еще раз хочу сказать, люди добрые, вот зрозумейте, армия боездатна, научена, озброєна за тиждень не робиться ніде. Ми за рік зробили колосальні рухи. І про це ніколи не говорили в ефірі, але вибачте мене, коли ми в серпні місяці, коли регулярні війська Росії війшли на територію Росії і були прямі бої, ну не прямі, вони були, вони краще були екіпіровані, у них краща артилерія, система розвідки, ми отримали дуже сильний удар. І зараз уже повторюється,
От зараз під Дебальцево та сама ситуація, що під Іловайськом. Але наші хлопці не побігли, наші хлопці тримають оборону. Хоча... То є опасність котла, да? Ні, при чому тут опасність котла? Опасність котла завжди є. Питання інше, вони тримають оборону чи ні? Що відбулося під Іловайськом? Деякі частини покинули поле бою. Їх потім ловили за 200 кілометрів від поля бою. На сьогоднішній день ні одна частина самовільно поля бою не покинула. На сьогоднішній день іде вже там 10 днів, там Сталінград, там стріляють 24 години на добу, стріляють не з пістолетів, не з автоматів, реактивні системи і таке інше. Армія тримає, вони мають якісь там атаки, йдуть контратаки. Щоб було зрозуміло, Углегірськ – це маленьке містечко. Так от вже ж четверту добу в тому Углегірську там апокаліпсис, але наші бійці стоять і не здаються. Це я навожу просто паралелі, що було і що трапилось. Да? Тобто, якби, і з кожним днем ми стаємо все сильніше. По руководству Міністерства оборони, ну, іноді там і доволі часто роздається якась критика, там, я не знаю, начальника глави Генштабу Муженка, ще кого-то. Ну, для мене питання якби не в цьому. А вопрос в том, вот этот средний офицерский состав, который очень важен, будет ли сегодня как бы происходить такая настоящая подлинная ротация, когда вот социальный лифт военный должен поднимать тех людей, которые сформировались уже вот сейчас, за эти там 9 месяцев, да, пришли совершенно другие ребята, и те ребята, которые могут выдержать это все? Ну, звичайно, так. Больше того, зараз роблять уже підзаконні акти, наприклад, людина без вищої військової освіти може отримувати офіцерські звання і займати офіцерські посади. Ну, мається на увазі, от сержант прийшов, він показав себе на війні, не сержантом, а капітаном, умовно кажучи. І цю людину тепер зараз ми відпрацюємо ці механізми, щоб їй давали без, навіть якщо... Воєнних училищ. Да, без військової освіти, щоб йому давали офіцерські звання, хоча б на час проведення, і ставили. Інше питання, в цій сфері всі все... про всіх знають. І об'єктивно, це та ситуація, хто везе, на того і вантажить. Да? Тобто, якби, класика українського, не тільки життя. Є зараз і підрозділи, і офіцери, не хочу тут робити антирекламу чи рекламу, які виконують бойову задачу, і вже всі розуміють, що їх треба укріпляти, їм треба давати кращу зброю, їм треба давати додаткових людей. А є підрозділи, які, ну, наприклад, один з цих підрозділів ми навіть розформували. Тому що, щоб не робили, він... Так це ж естественна селекція во время війни. Не завжди так буде. Ви питаєте, чи вона є? Завжди були герої, завжди були подлиці, труси. Так вона там, негодяй. Я навожу один і той же приклад і хотів би, щоб глядачі послухали. От Сталін радянську армію 7 років готував цілодобово, вся економіка працювала тільки на армію, було випущено десятки тисяч літаків, десятки тисяч танків, сотні, мільйони людей навчалися, проводили маневри. 22 червня це все розсипалось. Розумієте? І потім тільки воно аж на Волзі. Сергій Іванович, так що я надію, що наша Волга, наш Сталінград уже позаду. Я надію, що тепер ми підемо тільки вперед. Всім хочеться надіятися. У нас залишається ще мало часу перед Бліцем, але я хочу, щоб ви ще на кілька питань дуже швидко відповіли. От інформаційна війна. От всі спрашують, чому ми не можемо показати по ТВ реальних солдат російських, взятих в плен, щоб вони розказали, хто вони, откуда вони і так далі. Ну, от просто реальних людей. Це дивна ситуація. В СБУ час від часу це показує. Ну, транслюйте. Чого ви не транслюєте? 4 дні назад було захоплення. Тобто СБУ може дати такі матеріали, які можуть показати? Вони є, вибачте, вони є. А того, що наші канали їх не показують, ну це до власників каналу. Це дуже серйозне питання. І будемо власників питати, на кого вони працюють. Наприклад, 4 дні тому назад взяли російського громадянина, він дав всі покази. Вони є на ответ понятен, будемо показувати. Хорошо, тепер законодательні речі. Смотрите, от зараз йде реформування. Реформа міліції йде. А Наливайченко об'явив о реформі, реформування СБУ і так далі. Под все это надо законы новые. Ну, то есть нужны там поправки к закону о милиции? Нужны поправки... Закон про милицию там не поправки. Зараз пишется новая редакция. Сегодня, например, я знаю, працювала рабочая группа. Это окремое питание. То есть это нужно же быстро очень делать, раз уже все началось? Воно робиться. Є уже концепция, яку суспільству презентували. У нас буде не міліція, а поліція. У нас буде начальник поліції України. Міністр внутрішніх справ – це політична фігура. Це буде фігура поліцейська. Що буде з тими людьми, які уволені? Все ж це буде прописано? Ну, звичайно, є штатна кількість, там 150 тисяч чоловік. Зараз по Києву, це не експеримент. Це просто у нас немає грошей, ресурсів робити по всій Україні. По Києву, ви знаєте, ліквідовується ППС ДАІ, робиться... Єдина, як у всьому світі, патрульно-постова служба, так? Набираються нові люди. Цей процес іде. Просто зрозумійте, любий процес, люба реформа потребує часу і грошей, так? А в нас час і гроші ми витрачаємо.
на жаль, на трошки інші речі. Вот кроме законодательной базы, еще есть вопрос промышленности. Да, вот промышленность и война. Некоторые пишут СМИ о том, что у нас, наоборот, оборонные предприятия начали все больше, больше и больше работать. Некоторые пишут, наоборот, что закрываются. Вот сейчас прозвучала такая информация на прошлой неделе о том, что Южмаш почему-то закрыли, хотя это оборонное предприятие. Южмаш, вот какая... я хотел бы трошечки, давайте не піддаватися. Южмаш на сьогоднішній день до оборонпрому не має ніякого відношення. Це підприємство космічної галузі. Він дійсно там до 2 березня там нема замовлень. Южмаш працює з Бразилією, там з росіянами працював. Там є проблеми з замовленням, дійсно. Але це не обо... От ще раз, це Южмаш конкретно для озброєння нашої армії сьогодні нічого не робить. Але от, буквально вчора закінчилась нарада, враховуючи величезний потенціал, науковий досвід. Ми зараз думаємо, які оборонні замовлення розмістити на Южмаші, щоб він посилив наш потенціал оборони. Я думаю, що найближчим часом це питання буде врегульовано. Хоча, а по всім остальним підприємствам всі працюють? Всі підприємства оборонпрому і не тільки оборонпрому зараз завантажені в різній мірі, але танкоремонтні, Малишева і таке інше. За минулий рік вони виробили продукції більше, ніж за всі роки попередні. Тому що всі роки попередні вони в основному працювали або на експорт, або займалися продажем майна Міністерства оборони. Ну, слава Богу, що ще не все встигли продати. Хочу вам задать вопросы, на которые мне ни один народный депутат до сих пор не ответил, хотя многим задавала его. Вопрос санкций судов. Я знаю, что в СНБО было заседание по поводу санкций. Санкции по отношению к России, украинские санкции. Это первый вопрос, а есть ли они и будут ли они. И второй вопрос по судам. Почему мы не подаем международные суды на Россию за аннексию, за ущерб, за бизнес-ущерб, за экономический и так далее, по Востоку, по Крыму и так далее. Это тоже вопрос, на который ответа пока мне никто не дал. Перше, санкції. Санкції прийняті проти Росії ще в квітні минулого року кабінетом постанови Кабінету міністрів. Ми зараз допрацювали закон, щоб це автоматично вводилось. Україна прийняла рішення, що в квітні минулого року ми повністю закрили військово-технічне співробітництво, фінансове і таке інше співробітництво. Ми на сьогоднішній день прийняли рішення приєднатися до повного спектра тих санкцій, які роблять наші союзники, країни Європейського Союзу, Сполучені Штати і Канада. Це щодо санкцій. Деякі товариші розказують, що нам треба відмовитись від російського газу. Ще раз хочу сказати, це провокатори, демагоги або невігласи, тому що ми не можемо по техногенним причинам. Я, наприклад, як голова комітету, як член партії «Народний фронт», не дозволю зробити так, щоб вся Україна перетворилась в Волчевськ. Це дуже хотілося б, мабуть, Путіну, але ми на це не підемо. А бізнес-проекти, які в Росії є? У нас немає, ще раз хочу сказати, ми всі на державному рівні проекти не працюють зараз. Ми винні Росії якісь кредити, і тут виникає інше питання, те, яке ви сказали. На сьогоднішній день перший позов. Позов у міжнародні суди готується дуже довго. Готуються міжнародні адвокатські компанії, ми ж не хочемо, щоб його просто відхилили. Так? Перший позов НАК «Нафтогаз» до «Газпрому» подав на 12 мільярдів доларів. Він потрапив уже в Стокгольмський міжнародний арбітраж. Готується, я не знаю, чесно кажучи, я точно знаю, я просто пряма участь у обговоренні, готується позов про нанесення збитків через анексію Криму. Це позов на сотні мільярдів доларів. Та аудит, мабуть, ще потрібно якось провести. Я не знаю деталі, це Міністерство юстиції займається, але щоб ви розуміли, цей позов – це 6 таких величезних стримів. У нас бліц, время, извините. Можуть ли бути угрози з безпечності дій негосударственних, нерегулярних групп военных? Звичайно. Какова, вот сколько человек ваша личная охрана? У меня один помічник, він же охоронець. Ага. Считаете ли вы Андрея Портнова своим другом? Незвичайно. А как давно вы общались с Юлией Тимошенко? Сейчас парламентских выборов, до парламентских выборов. Последняя прочитанная книга вами? «Нефть». Автор? Блин, на английский прозвище поганая память. Понятно. Вы ездите на бронированном автомобиле? И какой марки? Нет, я езжу на Мерседесе, седане, не бронированном. Считаете ли вы себя злопамятным человеком? Я эмоциональный, но не злопамятный. Вы женаты или разведены? Женат. А месячный бюджет вашей семьи? Ну, в обсяге наших доходов 1020-25 гривен. Любимая актриса? Катрин Денев. Ну, сразу можно понять, любимый ваш тип женщины. Любимая страна, кроме Украины?
Куда вы любите ездить? В Австрию. Владеете ли вы каким-либо иностранным языком? На жаль, колись трошки знав німецький, але нема практики, я не можу так сказати. Любимый алкогольный напиток? Давно уже. Но все-таки, вот если бы пришлось, чтобы вы выбрали? Бордо. Три, это традиционно наш вопрос, три самые большие проблемы Украины на сегодня. Вы их сказали. Россия, коррупция, вечная. То есть вот это все. Спасибо большое, Сергей Владимирович. Будем вас звать еще в студию, потому что о многом не успели поговорить. Что ж, дорогие друзья, надеюсь, вам было интересно слушать наш сегодняшний вечерний разговор. У нас в гостях был народный депутат Украины, глава комитета по обороне Сергей Пашинский. А я прощаюсь с вами и говорю вам, берегите себя и берегите своих близких. Всего доброго. До завтра. До побачення.